9 мотанок. Це все, що вціліло в оселі пані Інни після ракетного удару по багатоповерхівці у Дніпрі. Ворожа зброя зруйнувала квартиру, але ляльок не зачепила. Коробку з мотанками через кілька днів з руїн виніс чоловік. Коли він виніс цю коробку, ну це було диво. Тому що на неї нічого не впало, вона нікуди, вони зараз, я їх трохи вже помяла, коли переношу. А вони от білюсінькі, цілі, я коли виніс чоловік в двір, ну це було диво, коли їх всі, вони навіть ні запаху не було цієї гарі, нічого. Того дня ділиця майстриня нічого не віщувало біди. Чоловік поїхав у справах, а вона проводила майстер-клас з виготовлення мотанок. Згадує, його постійно переносили з однієї дати на іншу. І в останній момент обрали 14 січня. Пані Інна каже, тоді мотанка їй врятувала життя. 26 ляльок, саме 14 січня. Ось ми зробили, виставили їх для фотографування, і ну, це в центрі. Я була і пролунав вибух. За 15 років пані Інна створила сотні мотанок. Все почала з вивчення традицій, а потім і захопилася ляльками. І ляльки були календарні. Я вивчала, а що діється, в які свята. І чому ці ляльки, що вони значать. Чому маленкували з ляльками на той час. І ну, різні інші ляльки, і весільні, і довесільні, післявесільні, що було саме в цей час. І мені це допомагало не просто ляльку вивчати. Всі надбання пані Інни забрала ворожа зброя, але це жінку не зламало. Це була для мене підтримка. Підтримка, що не кидай то, чим ти займаєшся. І це було настільки надихаюче. І саме в цих ляльках зберігай цей внутрішній умиротворення. Побач нові можливості. Ляльки, які не знищила ворожа ракета, композиція «Материнство». У ній 9 мотанок, що відображають життя кожної жінки. Від вагітної до бабусі. І передала в домотканому полотні, в спокійному кольорі, який передає життя жінки, а колір спокійний, вона не втрачає ту мудрість, умиротворення. Це я хотіла і передала в кольорі. Життя триває, життя іде, а вона зберігає внутрішнє умиротворення. Світлана Пархомук, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».